ефірі підсумки, якими подіями запам'ятався вівторок. Розкажу за мить, далі у випуску про таке. Після 18-денної блокади на новому терміналі в аеропорту поновились роботи. Коли об'єкт запрацює, дізнавались наші журналісти. Максимально прозоро, як зміниться процедура публічних закупівель. Донедавна вони зовсім не вміли малювати, а тепер відкрили персональну виставку. Про запорізьких художниць, які вражають, далі. Я дуже рада, що у мене такі талантливі учениці. Робота у цілодобовому режимі. В такому темпі зараз працюють будівельники на новому пасажирському терміналі. Потрібно надолужити час, який втратили через обшуки СБУ та вилучення документів. На об'єкті були припинені роботи майже 3 тижні. Як зараз триває підготовка до відкриття, перевірив міський голова Володимир Буряк. Тож, коли запрацює новий термінал, знає Євгенія Вертій. 18 днів очікування та блокування роботи. І ось нарешті на новий термінал аеропорту повернулись будівельники. Робота тут кипить. Підрядник запевняє, основні зони об'єкта готові. Багажка працює, пропіска не працюють. Технологічне обладнання, ліфти при вертикальний транспорт працює. На етаж, працює все. Спустилися по ліфту або по сходовій драбині до автобусів. Сіли в автобус і поїхали до літака. І обладнання, яке у служб таможні, все є. Прикордонники, все працює, все. Доглядове обладнання, все працює. Ну, так потрібно здавати в експлуатацію. Напружено працюємо над цим. Аби встигнути відкрити термінал до запуску нових рейсів, працюватимуть цілодобово. Зараз на території облаштовують дьюті-фрі та харчову зону. Одночасно підрядники монтують пожежну сигналізацію та декоративне освітлення терміналу. Замовили підвісні стелі, щоб можна було після світильників зібрати, почепити фан-койли, які теж замовлені. Зараз викупляємо і привозимо, закінчуємо. Ну і загальнобудівельних робіт тут я зараз піднімаюся на другий поверх, зараз орендарі працюють. Нагадаємо, роботи на терміналі зупинились 17 січня. Тоді СБУ провела обшуки і вилучила документи щодо будівництва об'єкта. Проте вони не стосувались справи, за якою здійснювались слідчі дії. Міський голова Володимир Буряк зазначив, саме завдяки об'єднанню зусиль громадськості та місцевої влади вдалося повернути документи і поновити роботи на терміналі. Це дійсно перемога. Перемога, яка... Хоч як би хто не казав, але перемога. І цієї перемоги не було, якби не було громадськості, якби не було об'єднаних зусиль депутатського корпусу, міської влади, жителів міста Запоріжжя та і засобів масової інформації. Без цього єднання, будемо так казати, не було б сьогоднішньої перемоги. Зараз литовище обслуговує 25% внутрішніх рейсів та 75% міжнародного пасажиропотоку. З відкриттям нового терміналу та запуском нових рейсів ця цифра має зрости. Міський голова Володимир Буряк зазначив, що через 18-денну блокаду на терміналі невідомо, чи встигнуть відкрити об'єкт вчасно. Втім, намагатимуться вкластися у заплановані раніше строки. За ці 18 діб можна було багато чого зробити. Я маю на увазі продовжувати ті пусконаладочні роботи. І тепер прийдеться, як кажуть, цілодобово працювати для того, щоб вийти на ті, як кажуть, домовленості, які у нас були. Потрібно зробити те, щоб до відкриття нових рейсів таку задачу я буду ставити перед ним. Але це вже покаже, як кажуть, знаєте, такий промежуток сьогоднішньої роботи, я маю на увазі, з понеділка до наступного понеділка, тоді вже ми побачимо, коли ми дійсно зможемо здати аеропорт в експлуатацію. Але задача стоїть до відкриття нових рейсів, це кінець березня і початок квітня. Вже навесні український лоукост SkyUp відкриє новий маршрут із Запоріжжя до Праги, Греції, Болгарії, Грузії, Італії та Кіпру. А з квітня рейси до Угорщини, Австралії, Литви та Польщі запустить і угорський лоукост Wizz Air. Євгенія Вертій, Владислав Овчаренко, телеканал Z.
Запорізька хортиця потрапила до інвестиційного атласу України, який оприлюднив Кабмін. Документ містить перелік об'єктів, які можуть зацікавити інвесторів. Новина щодо цього збентежила запоріжців. Її почали активно обговорювати в інтернеті. Користувачі соцмереж пишуть, хвилюються, що втратять історичний острів. Згідно з атласом, від Кабміну інвесторам пропонують перетворити заповідник на міжнародний туристичний центр. Він має об'єднати історичну зону та місце для спорту і відпочинку. Самі ж співробітники заповідника кажуть, поки що мова про прихід інвестора не йде, однак залучення додаткових коштів Хортиці не завадило б. Забудова на острові Хортиці заборонена. Власне, йде мова про розвиток інфраструктури. Це нормальні дороги, це стоянки, це ліхтарі, стовби, так? Це, можливо, навіть прибирання лінії електропередач. Величезний оцей щогол, який не згидзовся прикрачають острів Хортицю. Це розвиток баз, розвиток туристичної інфраструктури. Це будівництво нашого музею. Ми маємо набудувати другий поверх, зробити там атріум, це скляний купол для того, щоб наш музей працював, зробити музей судноплавства, зробити наші інші музейні об'єкти. Про це йде мова, про продаж землі не йде. Окрім острова, до урядового інвестиційного атласу також увійшли Запоріжжяобленерго та Запорізький аеропорт. На ситуацію, що виникла на державному підприємстві «Кремній-Полімер», звернула увагу обласна влада, створивши спеціальну комісію. До її складу увійшли рятувальники, комунальники, представники державних інспекцій з енергонагляду та Комітету з промислової безпеки. Нагадаємо, на території підприємства зберігається 5 тонн хлору, які залишились без належного нагляду. Утилізувати ємності самостійно завод не може, адже підприємство зараз не працює, а його рахунки арештовані. На жаль, ми повинні керуватися безпекою громадян міста Запоріжжя. Якщо нема води, яка може бути робота? Тому КП «Водоканал» обов'язково включити в комісію, для того, щоб ми розуміли реальний стан справ з водою. От. Крім цього, обов'язково включити Держенергонагляд Запорізької області і Держгірпромнагляд. Нагадаємо, майже тиждень тому колишні працівники заводу звернулися за допомогою до міського голови Володимира Буряка та депутатів міськради. Раніше вони неодноразово інформували про проблему державні органи влади, але відповіді так і не отримали. За законом, міська влада Запоріжжя не може вирішити питання державного підприємства. Разом з тим, міський голова Володимир Буряк звернувся до обладміністрації, рятувальників та правоохоронців, аби ті якнайшвидше долучилися до вирішення проблеми. Одночасно за ситуацією на підприємстві спостерігає комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Запорізької міської ради. Максимально прозоро з квітня в Україні набудуть чинності зміни у законі про державні публічні закупівлі. Згідно з новими правилами, відповідати за організацію та проведення торгів будуть не тендерні комітети, а уповноважені особи. Вони плануватимуть та здійснюватимуть закупівлі, формуватимуть річний план в електронній системі та працюватимуть із документами. Для адаптації до нового формату є перехідний період до кінця 2021 року. Ще одним нововведенням стануть електронні каталоги, які працюватимуть за принципом онлайн-магазинів. Це спростить процес покупки. Постачальники будуть розміщувати там свої товари, а держзамовники – обирати їх. Крім того, купувати через Прозоро держпідприємства будуть усе, вартість чого становить 50 тисяч гривень і вище. Буде зниження порогів обов'язковості проведення закупівель через електронну систему, тобто це буде від 50 тисяч гривень. Якщо на сьогоднішній день це до 200 тисяч гривень обов'язково, то відповідно після 19 квітня це буде вже від 50 тисяч гривень через електронну систему обов'язково проводити. Я вважаю, буде навантаження на наших замовників, знижується порогова планка закупівель, але теж час це буде легше придопорова закупівля, бо буде то офіс-маркет, через який можливо буде закуповувати типові товари, які ринок дуже великий, будь-то канцтовари або інші товари. Зміни торкнуться і штрафів за порушення під час держзакупівель, відтак за несуттєві доведеться сплатити 1700 гривень. Грубе відхилення від правил обійдеться у понад 50 тисяч гривень.
Тендер на будівництво запорізьких мостів знову відклали. Його мали провести 4 лютого. Турецька та китайська компанії, не допущені до аукціону, за день до торгів подали скарги в антимонопольний комітет. На час розгляду заяв тендер призупинили. Коли поновлять торги, поки невідомо. Загалом у тендері хотіли взяти участь 6 компаній із Туреччини, Китаю та України. Зима йде до Запорізької області. За даними синоптиків, у наступні 3 дні передбачаються дощ, мокрий сніг та сильний вітер. На дорогах ожеледиться, вдень буде до -7 градусів. Рятувальники попереджають, така погода відповідає першому рівню небезпеки. Зокрема, може призвести до пошкодження електромереж, будівель, ускладнення руху транспорту. До запоріжців звертаються із проханням за можливості утриматись від далеких поїздок. Водіям слід приготувати снігову лопату, троси, достатній запас пального, гарячого чаю та заряджений телефон. У разі погіршення погодних умов штаб з ліквідації надзвичайних ситуацій, аби запобігти утворенню заторів на дорогах, потраплянню у снігові замети пасажирів та водіїв, а також мінімізації негативних наслідків, прийматиме рішення щодо прикриття руху внутрішньообласними автошляхами та трасами регіонального міжрайонного значення. Тому сплануйте заздалегідь виїзд великогабаритного транспорту. Водії мають бути уважнішими на дорогах, контролювати швидкість транспортного засобу. Коротко про надзвичайні події в регіоні – далі у нашому дайджесті. Запорізькі правоохоронці затримали жінку, котра зберігала та продавала метадон. Робила це задля власного збагачення. Зараз жінка знаходиться під вартою. Їй загрожує до 10 років позбавлення волі. Біля селища Кошугум в акваторії Каховського водосховища поліцейські виявили 3 браконьєрів. Вони ловили рибу сітками. Під час огляду вилучили понад 300 рибин загальною вагою 30 кілограмів. Збиток, нанесений рибному господарству, понад 7 тисяч гривень. На чоловіків склали протоколи. Вночі на проспекті Соборному патрульні зупинили машину з озброєними чоловіками. У водія та пасажира автівки знайшли 2 пістолети. Дозвільних документів на зброю у них не було. На місце викликали слідчих. Коли запрацює новий термінал Запорізького литовища та попередження рятувальників щодо поганої погоди в найближчі дні? Про це та інше говорили у першій частині випуску. Йдемо далі. В очікуванні ЗНО-2020 ми розкажемо, як зареєструватись та що для цього потрібно. Донедавна вони зовсім не вміли малювати, а тепер відкрили персональну виставку. Про запорізьких художниць, які вражають, далі. Я дуже рада, що у мене такі талантливі учениці. Запорізькі школи, дитсадки і лікарні будуть утеплювати. Це стане можливим завдяки співпраці з Європейським інвестиційним банком. У рамках комплексного проєкту термомодернізації бюджетних установ міста планують утеплити 60 об'єктів. З них 7 лікарень, ще 53 заклади, школи і дитсадки. Загалом на утеплення будівель планують залучити близько 18 мільйонів євро. Без цього ми будемо продовжувати це робити. І ви бачите, що за 4 роки близько 5-10 будівель, саме там лікарень, шкіл було приведено до ладу. Але це дуже повільно. І тому така логіка, щоб взяти цей кредитний ресурс, а в перемовинах ми бачимо, що перші 5 років будуть льготними, що взагалі фінансова ставка, ну кредитна ставка там до 2,5%. Тобто таких кредитів на території країни залучити неможливо. Тому дійсно ми будемо боротися за ці кошти. Ми зараз на першій стадії збираємо інформацію, яка потрібна на першому етапі. Впродовж 2 тижнів ми повинні мати інформацію стосовно того, що містам потрібно з нашого боку. Ми, як консультанти і колеги з міністерства, прийшли розібратися з тим, що є і що потрібно зробити. Щороку 12 мільйонів людей в усьому світі вперше чують діагноз онкологія. Такі дані надають медики. В Україні смертність від цієї недуги посідає 2-е місце. За словами лікарів, головна проблема більшості пацієнтів в тому, що захворювання виявляють на останніх стадіях. 4 лютого – Всесвітній день боротьби проти раку. Запорізькі лікарі вкотре нагадали про важливість своєчасної профілактики. Більше розповість Яна Потоцька.
Що таке онкологія та наскільки важко з нею боротися, жителька Запоріжжя Тетяна знає з власного досвіду. Каже, рак забрав у неї маму, а потім пухлину виявили і в самої Тетяни. Діагностувати хворобу на ранній стадії вдалося завдяки своєчасній профілактиці. Далі були лікування та реабілітація. І на цьому етапі, зазначає жінка, важливо не опускати руки. Если все-таки столкнулся с такой проблемой, самое главное не задавать себе вопрос, почему, за что, а говорить для чего. Для себя сделать выводы, для чего ты это сделал. Для того, чтобы стать добрее, для того, чтобы пересмотреть какие-то свои жизненные принципы. Після лікування Тетяна стала учасницею громадської організації «Переможемо рак». Там допомагають іншим пацієнтам боротися із хворобою. Наша организация занимается санитарно-просветительской работой уже начиная с 2008 года. И мы проводим конференции крупномасштабные на Запорожстале, в университетах, именно с привлечением, и как бы с привлечением людей для своевременной диагностики и своевременного предотвращения онкологических заболеваний. На черговій такій зустрічі медики та громадські активісти розповідали про важливість вчасної профілактики. Лікарі зазначають, рак підступний тим, що на початку хвороба може бути безсимптомною. Виявити його допоможе скринінг. Скринінг – це проведення профілактичних мероприятий, діагностичних мероприятий для виявлення предопухолевої патології в групах риска. Современні методи скринінгу дозволяють виявляти не рак на ранній стадії, а виявляти предопухолевою патологію. Нам дуже важливо, щоб населення було ознайомлено з цією проблемою. Для своєчасної профілактики в обласному онкодиспансері відкрили мамологічний центр. Тут жінки з усього регіону можуть пройти повне обстеження. У центрі є необхідне обладнання – цифровий мамограф та апарат для ультразвукового дослідження. На даний момент можемо забезпечити пацієнту обслідувати, поставити точний діагноз в течение 2 днів на базі онкодиспансера. Це реально, це на самом деле так. Прийом врача, бачили кабінет, УЗІ, якщо треба. Трипан-біопсія, пункціонна біопсія, производиться іменно здесь, все, не виходя нікуди. Медики зазначають, пам'ятати про своє здоров'я слід не лише у день візиту до лікаря. Треба щодня слідкувати за тим, що ми їмо, не набирати зайвих кілограмів, а ще відмовитись від алкоголю та цигарок. Яна Потоцька, Микита Дейнега, телеканал ЗЕТ. Неприбрана територія, стихійна торгівля та хибні виклики поліції – за це інспекція з благоустрою та правоохоронці склали найбільше протоколів протягом останніх 2 тижнів. Загалом їх близько 30. Протоколи розглянули на засіданні адміністративної комісії. З деякими ознайомились за відсутності порушників, оскільки вони просто не з'явились на зустріч. На комісії зазначили, є випадки, коли правопорушення вчиняють повторно, найчастіше не дотримуються правил підприємці. Зокрема, відмовляються укладати договори на вивезення сміття та загарашують територію. Біля кіосків на зупинкових комплексах підприємці встановлюють більшу кількість холодильного обладнання, ніж це дозволено паспортом прив'язки. Наприклад, замість 2 вони встановлюють 6 або навіть 8-10 таких холодильників. Це є грубим порушенням права благоустрою, адміністративна комісія штрафує їх, і якщо такі холодильники не прибираються, то в разі повторного вчинення такого правопорушення стягнення вже буде значно більше. В Україні стартувала реєстрація для участі в ЗНО-2020. Вступникам потрібно створити і заповнити спеціальну картку на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Також слід підготувати копію паспорта та 2 фото для документів. Після цього абітурієнт має отримати від регіонального центру сертифікат зовнішнього незалежного оцінювання. Для запоріжців це Дніпропетровський центр. Аби спростити реєстрацію, на сайті створили детальну пам'ятку. Запис на ЗНО триватиме до 24 березня. Безпосередньо іспити стартують з 21 травня. Головне – бажання творчості. В цьому переконані запорізькі художниці, котрі вчились створювати картини в арт-студії «Гармонія». Деякі з них кілька років тому взагалі не вміли малювати, а вже зараз представили спільну професійну виставку. Відвідав її наш Артур Туркін. Ось запорожець з квітами замість мотора. Побачити наживо його можна на бульварі Шевченка, а у вигляді картини – у туристичному центрі. У власній творчості художниця Оксана Бочар пробує себе у різних техніках. Перший свій такий запорожець я написала акварелью, а зараз захотіла ще написати в техніці акрил. Взагалі я малюю в різних техніках і
більше подобається акрил, пишу олією, пастелью і акварелью. Наталія Воробйова прийшла до студії 5 років тому. Тоді вона ще зовсім не вміла малювати, та зараз же може похвалитися дивовижними морськими краєвидами. Море, оно, во-первых, оно всегда разное. То есть в любую погоду оно интересно, и вообще у меня мечта жить возле моря. Поэтому очень хочется всегда его рисовать. А це індійські замальовки Вероніки Захарової. Вона навчається в студії лише кілька місяців, та це вже друга її виставка. Хотіла, щоб люди бачили, що також є і друга частина світу, Індія, тому що там дуже великий колорит кольорів, і там дуже гарно. Загалом на цій виставці презентовані роботи 15 художниць дорослого відділення. Дуже різні за стилем та технікою, всі вони мають щось спільне, а саме основи творчості, котрі були закладені в студії «Гармонія». Я очень рада, что у меня такие талантливые ученицы. Я расту вместе с ними. Мне всегда хочется что-то новое осваивать, проводить новые мастер-классы и, конечно же, радовать учениц, радовать нашими творческими выставками горожан и вдохновляться. Рівень робіт художниць достатньо професійний, тож кожен глядач, завітавши до турцентру, може знайти собі щось до вподоби, а ще надихнутися на творчість. Артур Туркін, Микита Дейнега, телеканал Z. На цьому у мене все. Ще більше новин дивіться на нашому офіційному сайті, сторінках Facebook та Telegram. Далі в ефірі новини спорту. Я ж на цьому з вами прощаюсь. До зустрічі на телеканалі Z. Вітаю глядачів телеканалу Z. Свіжу добірку спортивної інформації підготували для вас наші журналісти, тож сьогодні про таке. В Софії пройшов відкритий Кубок Європи з дзюдо. Запоріжжя на цих змаганнях представляли 5 спортсменів. Жодному з них не вдалося повернутися додому з медаллю. Найближче від п'єдесталу пошани зупинився Данило Гуцул, який виступає у ваговій категорії до 100 кілограмів. Він фінішував на 5-й позиції. В матчі за бронзову нагороду він поступився своєму колишньому землякові Олексію Лисенку, який зараз представляє Польщу. Віталій Шепель зупинився після другого кола. Семен Ракита, Дмитро Пилипенко та Богдан Зусько зазнали поразок у стартових зустрічах. В загальному заліку збірна України посіла 7-е командне місце. В Сумах триває чемпіонат України з легкої атлетики серед юніорів. На сьогодні в активі запорізької збірної 2 медалі. В бігу на дистанції 60 метрів виступав вихованець спортивної школи «Металург» Андрій Васильєв. До фіналу він потрапив з першого місця, показавши час 6,89 секунди. У вирішальному забігу він покращив цей результат, пробігши дистанцію з новим особистим рекордом – 6,78 секунди. Це принесло йому золоту медаль. Чемпіонату. В турнірі п'ятиборців спартаківка Ганна Бобровник здобула бронзову медаль. У Запоріжжі відкрили новий клуб тайського боксу. Зал знаходиться у спортивному клубі «Хорт». Необхідність у новій секції викликана стрімким розвитком цього виду одноборств у місті. Нагадаємо, що минулого року наш спортсмен Амір Акчурін переміг на континентальній першості в Білорусі. Як виглядає нове місце для виховання чемпіонів, дізнавайтеся в сюжеті Микити Карпія. Це вже 14-й клуб тайського боксу в Запорізькій області. Його поява тісно пов'язана з благодійно-соціальною діяльністю. Рішення питань для людей, які не мають можливості тренуватися, а це для незахищеного населення, це дітей-сирот і дітей родителей, які приймали участь в зоні АТО. Вот. Для них тренировки будут у нас проводиться за счет денежных средств Федерации тайского бокса. За словами Тимура Мамедова, новий зал якісний, аналогів в області немає. Єдине, що на цю мить не вистачає рингу, котрий мають невдовзі привезти. Приходити займатися можуть усі охочі, яким виповнилося 5 років. Дівчата не виняток. Дійсно, у нашому місті тайський бокс за останні роки зробив такий ривок уперед. Дійсно, є чим пишатися і чемпіонами нашими, і обласна федерація дуже багато зусиль прикладає до цього.
У день офіційного відкриття секції в залі відбулось тренування. Його провів наставник минулорічного чемпіона Європи Аміра Акчуріна Ренат Валієв. Це дійство було гарною нагодою для глядачів дізнатися в загальних рисах, що собою являє тайський бокс. Мази, прямые удары, защита, как бы все грамотные тренера начинают учить защиту и технику. Никаких там спаррингов, ничего такого. Вот как бы сегодня тоже, тут уже были более-менее все опытные спортсмены, поэтому чуть-чуть поработали в парах, но никакого бокса, все в дружной манере. Азы, прямые удары руками, ногами, там мидл-кики и защитные действия. Вже нинішнього року в цій залі відбудеться чемпіонат України у віковій категорії U23. Микита Карпій, Сергій Регеда, телеканал Z. Такі новини спорту чекали на вас сьогодні, а ми побачимося вже завтра. До зустрічі!